9 ранку. Для вас продовжують працювати журналісти «Фактів», «СІТІВІ» та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сенек. Доброго вам ранку. І далі про головне. Рятувальники продовжують гасити пожежу на місці влучань ворожих боєприпасів у Харкові. Внаслідок нічного російського обстрілу постраждало 2 людини – літня жінка та дитина. Пошкоджено понад 10 подвір'їв, згоріли будинки. І зараз з нами на зв'язку з Харкова наша кореспондентка Тетяна Доцяк. Таню, вітаю. Які наслідки обстрілів? Вітаю, Юлія. Це вже другий за місяць обстріл окупантами цієї вулиці. Це околиця міста, виключно житлові будинки, приватна забудова. Буквально 1 травня ми знімали тут наслідки обстрілу кабами будинків мирних жителів, як знову російська армія поцілила по цій території. Тут і досі працюють рятувальники, ліквідовують пожежу, полум'я вже немає, однак ще тліє. ДСНСівці працювали всю ніч, їм доводили тричі переривати свою роботу через загрозу повторних ударів. За даними харківського міського голови Ігоря Терехова, пошкоджених будинків вже 26. Удар окупанти завдали близько 3:20 ранку. Ми поговорили з жінкою, родичка якої перебувала вдома, коли стався обстріл, та місцевим жителем, будинок якого пошкоджено. Ось що вони кажуть. Разрушення дуже сильні. Слава Богу, вона не пострадала, її скоро осматривала, все нормально. Ну, от ми чекаємо поліцію. Окна, криша, ну, а внутрі там дуже сильне повреження. Сусіди, так, згоріли 2 дома, і, от, і всі пострадали. Домов 15-20 пострадали. Слава Богу, що все нормально, ні ранених нету, слава Богу. Це ще другий приліт до вас? Так, це другий прильот був. В районі. От буквально 1 числа був перший прильот. От сьогодні другий прильот. Ой. Не боїтеся тут жити? Ну а що робити? Будемо боротися до кінця. Під час нічної атаки по Харкову постраждали 2 людини. Це, за даними поліції, 11-річна дитина та 72-річна жінка. В них гостра реакція на стрес. За даними обласної прокуратури, відомо, що окупанти поцілили по Харкову ракетою С-400, яку випустили з території російського Білгорода. Гаряче сьогодні й в області. Вночі окупанти з градів обстріляли селище Липці. Поранено жінку, вона в лікарні. Також окупанти били по Дергачах, пошкоджено понад 20 будинків, понад 30 торговельних павільйонів. Також російська армія вдарила по Вільчі, там пошкоджено низку житлових будинків. В мене поки це вся інформація, я слідкую за подіями. Юлія. Дякую, Тетяно. Тетяна Доцяк з Харкова про наслідки нічного обстрілу. У Запорізькій області сумний рекорд обстрілів – майже 550 разів. За минулу добу били по 8 населених пунктах, повідомив в ефірі телемарафону голова обладміністрації Іван Федоров. Переважно відкривали вогонь з артилерії по Гуляйполю, Роботиному, Левадному, Малинівці та інших населених пунктах. У Запорізькому районі травмована жінка. Також окупанти застосовували понад 200 безпілотників різної модифікації. Надійшло 17 повідомлень про руйнування житла. Обласна адміністрація наполягає на евакуації цивільних з обстрілюваних населених пунктів. Сьогодні в мене немає підстав говорити про наступ на Запорізькій лінії фронту, але ми дійсно бачимо, що ворог більш агресивно себе починає вести. 95 бойових зіткнень. Так минула доба на лінії фронту. В Генштабі повідомили, російська армія завдала по території України 6 ракетних, 80 авіаційних ударів. Цієї ночі ворог запустив 10 шахедів на півдні. Усі збили сили повітряної оборони. На Куп'янському напрямку наші воїни відбили 13 атак, 21 штурм зафіксували на Бахмутській ділянці фронту. Традиційно найважча ситуація поблизу Авдіївки. Там зупиняти групи окупантів довелося за 30 разів. У Запорізькій області ситуація напружена. Російські війська атакували наші позиції біля Роботиного. На Херсонщині усі намагання вибити українські підрозділи з плацдармів на лівобережжі Дніпра провалилися. Напередодні сили оборони вдарили по радіолокаційній станції ворога, уразили 2 склади боєприпасів, поцілили у 17 районів зосередження російських військ.
24/7 життя наших бійців рятують військові медики. Їх роботу майже не видно, бо ці люди не беруть участь у боях. Та завдяки їм наші захисники виживають і більшість з них повертаються до нормального життя після відновлення та реабілітації. Обличчя медиків рідко запам'ятовують поранені або потрапляють до них у важкому стані. Та завдяки цим людям кожен, хто, будучи на передовій, дістав важке поранення, може жити далі. З передової репортаж Владислава Круглова. Я лікар евакуаційного екіпажу, який знаходиться на резервній точці, де ми очікуємо команди для проведення евакуації наших поранених, нашої бригади. Віталій у цивільному житті анестезіолог з 25-річним стажем роботи. На війні він другий рік рятує важкопоранених бійців. У розпорядженні лікаря реанімобіль, в якому є все для порятунку життя. Це концентратор кисню, відсмоктувач, інфузомат, монітор пацієнта. Тут у нас є система для підігріву рідин. Тут зараз внутрі знаходиться еритроцитарна маса. За її допомогою ми стабілізуємо стан наших поранених. Завдяки професійному медобладнанню врятувати вдається 90% бійців, що потрапили у руки лікарів з передової. Надаємо таку допомогу, яку надають на стабпунктах. І тут, враховуючи свій досвід, свої навички, я вже більш спеціально підходжу для надання медичної допомоги тяжкому поранену. На рахунку лише цього медекіпажу до сотні врятованих життів від початку року. Медики 30-ї бригади на відстані декількох кілометрів від лінії фронту чергують цілодобово. Ночами не спимо. Бувало таке, що можна було і відпочити трохи, але останнім часом це вдається дуже мало. Робота наразі здебільшого є лише вночі. Під'їхати до місця евакуації поруч з лінією фронту вдень просто неможливо. Рашисти весь час висять дронами у небі та при будь-якій нагоді відкривають вогонь. Дрони, ланцети, потім артилерія. Та вони взагалі, чесно кажучи, нічого не жаліють, навіть якщо ціль не зовсім, скажімо так, дороговартісна, не дуже серйозна, вони все одно, не жаліють нічого. Та й винести пораненого бійця з позиції до точки евакуації вдень військові медики теж не можуть. Враховуючи БПЛА, які зараз становяться обличчям цієї війни, по дню військовослужбовцям дуже важко внаслідок поранення транспортувати своїх побратимів на слідуючі етапи евакуації. Коли ж росіяни йдуть штурмами, доводиться працювати і вдень, бо кількість поранених у такі дні дуже велика. Тож медики теж неодноразово потрапляють під ураження. Виходить, машина, яка була перед нами, щось прилетіло. Поранений, який вже був тут в машині, отримав ще одне поранення. Поміняли, слава Богу, машина. Це не сильно постраждала. От машина наших колег постраждала більше. Мерседес не мог. Там розбило всі дзеркала, вікна, і водія, осколки в ногу попали. Зараз на фронті найбільша кількість травм від дронів, хоча минулого року більшість поранених були від артилерійських обстрілів. Вони влітають в їх схованки, в ці ями, вони влітають в ці бліндажі, вони влітають в танки, вони влітають в БМП. І враховуючи це, верхня частина тулуба – це обличчя, голова, плечі, основна маса поранень, вибухові такі травми, внаслідок вибухів дронів. Віталій каже, бачить тут жахливі каліцтва, та ніколи не показує свої емоції, аби поранені, бодай, психологічно трималися. А я вже бачу, що там, наприклад, ця кінцівка, вона вже не збережеться. Навіть коли ця нога там вісить на лоскуті. Ми їх обнадіюємо, вони їдуть туди, ми їм кажемо, зараз зроблять рентгени, подивляться, як його можна там поставити і відновити це все. Врятувати життя тим, хто ціною власного життя захищають всіх нас – це основна задача. Як тільки він тут лягає, ми зразу йому дякуємо. Хто там в свідомості, хто так більш-менш стабільний, то вони навіть порівнюють, що у вас так добре, бо я був поранений десь там на іншому участку фронту, і там щось мені не так. Там ставили акуратно катетер, чи там проводили якісь там дисмургічні мероприємства. Така ситуація. Тобто нам приємно цього. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини.
Уночі в Калузькій області Росії безпілотники атакували НПЗ «Перший завод». Кілька потужних вибухів пролунали в Дзержинському районі області. Ніхто не постраждав. Горять приємності зі спаливом та ємні з мазутою. Про це повідомляють російські ЗМІ. Цей НПЗ вже був атакований у ніч на 15 березня. Тоді на підприємстві сталася пожежа та було пошкоджено обладнання. Крім цього, у Підмосков'ї збили безпілотник, що летів у напрямку столиці Росії, повідомив мер Москви Сергій Собянін. Ще три безпілотники нібито були знищені в Брянській області. Українські спецслужби поки ситуацію не коментують. Єдиний шлях до миру в Україні через поле бою, заявив президент Фінляндії Олександр Стуб в інтерв'ю Frankfurter Allgemeine Zeitung. Він також зазначив, що після спілкування з президентом України Володимиром Зеленським має відчуття, що існує щире прагнення миру. Фінський лідер нагадав, що всередині червня Київ організовує саміт миру в Швейцарії, на який запрошено низку лідерів з різних частин світу. Олександр Стуб сподівається, що в саміті візьме участь якомога більше голів держав і урядів, що відбудеться зустріч з Росією. Президент Фінляндії також прокоментував перспективи вступу України до НАТО. Назвав процес незворотнім. Вони знаходять людей у темряві та під завалами, серед густого лісу та на узбережжі. В Одесі працює добровольче формування собак-пошукувачів. Загін створили вже під час повномасштабної війни. Саме вони допомагали ДСНС під час робіт 2 березня, коли через російський обстріл загинули 12 людей, зокрема 5 дітей. Як собак готують до порятунку та пошуку людей, бачила Олександра Ченкова. Пошуковій собаці Мії провідниця дає настанову. Усього хвилина і людину знайдено. Із завданням чотирилапа рятувальниця впоралась, за що отримує винагороду. Могу дати вкусняшку ще дополнительно, могу ще поіграти з ній. Це ж вона зробила роботу, це супер, це треба заплатити за це. Це її зарплата. Провідниця розповідає, власники собаки служать у ЗСУ. Її ж віддали на тренування також для допомоги державі під час війни. Здебільшого собаки-добровольці тренуються і працюють у парі зі своїми господарями, як от Вероніка із Лео. Цей невеличкий пес безцінний у пошуку людей під завалами. Він був на завалах, він заходив в здання, його пускали в лази маленькі, тобто там, де не мог пройти другой чоловік. Звісно, тяжело сидіти, ну, постійно знаходитися на місці, де багато шуму, ще плюс емоціональне стан, да, але, в принципі, собаки справляються з цим. Собаки тренуються регулярно упродовж півтора року в умовах максимально подібних до реальних. У нас є непосередньо пострадавший, який у нас отут. От. Задача собачки знайти цього пострадавшого, показати, облаяти. Робота під завалами, серед хащів і навіть під землею. Ці супертварини можуть впоратися з будь-яким завданням. Все, ми спаслися. Врятувала вас. Не то слово. Умниця. Чотирилапі рятувальники обов'язково тренуються в амуніції. Шлейки, ліхтарик, спеціальний захист на лапи. Утім, під час реальної роботи серед завалів працюють без цього. Тому щоразу травмуються, але виходять живими. Спасателі теж травмуються, це нормально. Но для того, щоб вона ніде не зацепилась, і не залишилось під завалами, це важливіше. Травмувалися собаки і під час роботи 2 березня на Добровольського, де від влучання ворожого дрону обвалився цілий під'їзд багатоповерхівки. Тоді загинуло 12 людей, зокрема 5 дітей. Тварини працювали майже добу разом із ДСНС. Коли достають, ну, тобто мертву людину, то це стрес для всіх, і це все відчувається. Собаки дуже сильно відчувають наші емоції. В зв'язку з цим, то на наступний день ми обов'язково поїхали, провели тренування, на яких собаки були успішні, вони знайшли всіх, вони всіх спасли. Тому з собаками тренуються надалі і після такої моральної, фізично складної роботи. Нині на спецпідготовці 20 тварин і їхніх господарів. Долучитися до добровольчого загону може будь-хто. Ще чоловіка. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти АСТВ, єдині новини. І поки що такі новини, більше за 15 хвилин. До зустрічі.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.